Вітаю, друзі. Я Віталій Портников, президент Російської Федерації Володимир Путін сьогодні виступив з черговими погрозами на адресу України. Російський президент, який зустрічався із представниками Державної думи Російської Федерації, підкреслив, що Росія нічого ще по-справжньому ще й не починала в Україні, тобто. Знову почав загрожувати українському народу великою війною, хоча не дуже зрозуміло, чим та війна, яка була розпочата Володимиром Путіним 24 лютого 2022 року, відрізняється від великої війни, про яку ще мріє навіжений російський тієї правитель. Російський президент підкреслив, що. Із Росією ще можна домовлятися однак, кожний новий день опору робить такі домовленості менш реалістичними, і сказав, що Захід на його думку збирається воювати з Росією до останнього українця, і схоже сказав Володимир Путін, все до того йде. Тобто, Володимир Путін підтвердив свої політичні плани воювати з сусідньою країною до останнього її мешканця. Раніше про це також говорили секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев та міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу, найближчі соратники російського президента, які підкреслювали, що так звана спеціальна воєнна операція розпочата путіним з метою. Знищення української державності буде продовжуватися аж до того моменту, поки російські збройні сили не виконують всі вказівки російського президента. А це як відомо не тільки визнання Україною російського статусу окупованих українських територій, які з кожним днем цієї війни стає дедалі більше. Це ще й демілітаризація української армії, що має полегшити російській Федерації, окупацію всієї української території, а також можливо території сусідньої Республіки Молдова. А також так звана денацифікація України, що має на увазі фактичне вичищення українського населення, що полегшить Володимиру Путіну важливість заселення української території громадянами Російської Федерації більш лояльними до нацистського режиму у Кремлі. І можна чітко сказати, що за ці місяці війни політичні плани Володимира Путіна не змінилися ані на йоту. Він досі продовжує бути прихильником ідеї відновлення радянського союзу що має бути здійснено шляхом окупації території колишніх радянських республік України? Тільки перша держава, яка має бути знищена російською армією. Білорусія буде анексована без якогось військового опору. Бо білоруський диктатор Лукашенка вже зараз маріонетка у руках Володимира Путіна. Республіка Молдова має бути окупована після України, а далі прийде черга країн Кавказу, Казахстану, Центральної Азії. І російська армія виходить на кордони з Афганістаном, щоб взяти реванш за поразку радянських військ в цій країні. Саме тому Володимир Путін і вважає за потрібне підтримувати режим Талібану, щоб посилити хаос в Афганістані і полегшити потім своїй армії окупацію цієї країни. Такими є кремлівські плани. Однак вони можуть закінчитися вже в Україні, тому що ми бачимо, який є серйозний опір. Здійснює українська армія російським загарбникам. У російських окупантів можуть бути свої плани на пострадянський простір, а у української армії свої на звільнення своєї території від російських загарбників знищення як наймога більшої кількості російських солдат, які прийшли на українську землю, знищення військового потенціалу Російської Федерації, чому має допомогти. Також новітня західна техніка, від якої у російських окупантів немає серйозної оборони, так що Володимир Путін правий війна. Тільки починається з постачанням Україні новітньої військової техніки. Війна перейде у нову фазу, і економічна війна з Російською Федерацією тільки починається, тому що тільки цієї осені можуть датися взнаки результати західних санкцій піроти Російської Федерації. Таким чином і на Україну, і на Росію наступними місяцями а й, можливо роками очікують важкі часи боротьби. За суверенітет з українського боку і за намагання панувати на просторі колишнього радянського союзу з боку Російської Федерації, ніхто не скаже, чи зможуть залишитися на політичній карті світу обидві ці держави, які зустрілися у смертельній боротьбі, за можливість втілити в життя власне бачення державності України як демократичної суверенної європейської держави і Росії як імперії, яка знову буде у союзі. З Китаєм та іншими авторитарними державами диктувати свої правила гри в цьому цивілізованому світу виникає просто питання: чи залишаться у Російської Федерації ресурси для того, щоб продовжувати цю війну за рецептами Володимира Путіна? Однак до боротьби... За Донбас, за схід України Росія готується активно. Сьогодні знову здійснювалися жахливі обстріли Краматорська і Харкова. Гинули люди. Було очевидно, що Володимир Путін підтверджує свою готовність продовжувати активні воєнні дії в Україні не тільки словами на зустрічах із маріонетками з державної думи Російської Федерації, але й реальними справами, що російська армія виконує наказ свого верховного голокомандуюча. Воюйте до останнього українця, там немає залишень. Практично нікого, хто б не погоджувався із моїм баченням світу, як території російського авторитарного панування, як світу мафії і рабства. Сьогодні. Закінчилася фактично політична кар'єра одного з найбільших друзів України у цій війні британського прем'єр-міністра Боріса Джонсона. Під тиском громадської думки власних міністрів і депутатів Джонсон змушений був оголосити про те, що залишає посаду очільника уряду Великої Британії. І тепер у Лондоні будуть шукати нового кандидата на посаду керівника однієї з найбільш важливих з точки зору підтримки України держав світу в день своєї. Відставки прем'єр-міністр Джонсон телефонував президенту України Володимиру Зеленському, а також підкреслив, що Велика Британія буде допомагати Україні і надалі. В цьому немає ніякого сумніву, адже Борис Джонсон. Підтримував Україну не з точки зору своїх власних політичних бажань, він був насамперед втіленням громадської думки Великої Британії, точки зору британської політичної еліти. Можна навіть сказати, що війна Росії проти України подовжила політичне життя Боріса Джонсона, який на момент початку цієї війни фактично вже був людиною, яка Готувалися до закінчення своєї політичної кар'єри і перебування на посаді прем'єр-міністра Великої Британії. Війна стала штучним диханням для британського прем'єр-міністра. Однак, тепер на посаду нового очільника британського уряду має прийти людина, здатна не тільки вирішувати ті складні питання, які повстали перед Великою Британією після електоральної помилки у вигляді виходу з європейського союзу, так званого Брексіта цієї справжньої геополітичної катастрофи для країни. Але й надалі допомагати Україні і протистоянні з Російською Федерацією є абсолютно очевидним, що така допомога відповідає геополітичним інтересам і європейського континенту, і самої Великої Британії в кінцевому порядку допоможе самій Великій Британії приєднатися до європейського союзу знову і таким чином загоїти ці політичні рани, які були нанесені безвідповідальними гаслами популістів і голосуванням британців за вихід з європейського союзу. Однак, все це попереду для цього. Україна має ще перемогти Російську Федерацію і сама приєднатися до європейського союзу, щоб стати прикладом європейської інтеграції для тих країн, населення яких розчарувалися в європейській інтеграції під впливом пропаганди, у тому числі ініційованої в самій Москві. Зараз же Дуже важливо, щоб Україна отримувала військову допомогу і від Великої Британії, і від країн Європейського Союзу, і звичайно від Сполучених Штатів. Адже ми бачимо, що наближаються нові вирішальні битви на сході України. Володимир Путін зацікавлений окупації всієї Донецької області, що полегшить російському правителю проведення фейкових референдумів на території Луганщини і Донеччини з подальшим приєднанням цих українських областей до Російської Федерації. А збільшення території Росії є однією з головних цілей, які Володимира Путіна в цій жорстокій війні проти України, і звичайно від цієї цілі, принаймні коли мова йде про Донбас, Володимир Путін відмовлятися не буде, і саме тому у української армії зараз починаються непрості тижні боротьби за українську Донеччину, яку ворог збирається знищити за своїм відомим вже рецептом, коли міста. Просто перестають існувати під артилерійським вогнем жорстокої і підлої російської армії. А потім окупант визволяє фактично вже знищену ним територію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Мир вам!